Бажаю здоров'я, хлопці. Доброго дня. Потиснути можна. Типа так. Можемо і так. Що страшного. Дякую за службу. Кожна рада. Це не вийшло, це нормально. Дякую. Дякую вам. Служу вам до дуже України. Дякую вам за службу. Додужите. Дякую. Дякую вам. Служу України. Дякую. Бережіться. Як залишить на вустову з лівими або дякую вам за службу. Дякую. Бережіть себе. Дякую. Дякую за службу. Може тут. Да. Микола Сапанович. Дякую за службу. Служу українському народу. Дуже дякую, Андрій Іванович. Я дякую за службу. Чому робити? Ні, мене не помирав. Дякую. Добре, хлопці. Одужуйте. Дякую вам за службу. За ваш героїзм. Та щастя. До побачення. Дякую.